Дорогі друзі, рідна Хмельницька громада, я з величезним задоволенням вітаю усіх нас із днем народження нашого рідного міста. Хмельницькому вже 588 років. З кожним роком Хмельницький стає все старшим і старшим. Але разом з тим, спільними зусиллями, ми робимо все можливе, аби Хмельницький був вічно молодим містом. Ми будуємо велику кількість нових і нових об'єктів. Ми ремонтуємо наше місто. Ми запроваджуємо інновації, розвиваємо і робимо його сучасним. Завдяки спільним зусиллям і нашій спільній командній роботі Хмельницький, незважаючи на свою багату історію і традиції, стає молодшим і молодшим. Сьогодні я бажаю усім нам успіхів, розвитку і руху тільки вперед. Робимо Хмельницький найкращим містом на планеті Земля. Зі святом вас, дорогі хмельничани!